Долучаємо до нашої розмови відеозв'язком Владислава Фарапонова, політолога-американіста. Вітаю вас, пане Владиславе. Доброго дня, вітаю. Пане Владиславе, отже, давайте від початку. Наскільки, в першу чергу, реалістичний хоча б телефонний дзвінок Байдена та Зеленського, про що наголошує сам Зеленський, що необхідно обов'язково дійсно узгодити певні позиції, як ви бачите? Знаєте, я думаю, що насправді теоретично цей дзвінок насправді можливий. Можливо, на наступному тижні, на весь цей тиждень, скажімо. Тому, звісно, але питання в тому, що як і зустрічі, так і телефонні розмови, вони, звичайно, мають бути насправді ретельно підготовленими. Тому очікувати, що просто так, умовно, сам Джо Байден буде телефонувати, я думаю, це насправді буде перебільшення, можливо. Тому що, знову ж таки, якщо є конкретні меседжі, конкретні ідеї, які би на сьогодні Києву хотілося, щоб принаймні у Вашингтоні почули ці ідеї, то очевидно, що для початку відповідно мають ці меседжі насправді передаватися, зокрема, через МЗС. Тому, відповідно, очікувати на якісь, можливо, рішучі кроки з боку адміністрації Джо Байдена зараз напередодні такого щільного насправді турне Європою, і зокрема, от напередодні цього так само буде багато зустрічей у Вашингтоні на вищого рівня. Тому знову ж таки дуже щільний графік. Тому насправді телефонна розмова дійсно була би оптимальним варіантом. Але насправді знову ж таки питання в тому, що ще доволі нещодавно тут був Ентоні Блінкен. Тому сказати про якусь відсутність уваги або відсутність розуміння контексту також не доводиться, тому що насправді Ентоні Блінкен уже хоч і декілька насправді закордонних візитів здійснював, але не так багато. Так, але ж дивіться, той же ж таки, так, відвідане глави американського держдепартаменту Ентоні Блінкена не так давно в нашу країну, хіба тоді не узгодили усі там, ну, подробиці, так, і якісь певні позиції, власне кажучи, чому зараз обов'язково Зеленський наполягає, що поспілкуватися з Байденом. Це тому, що, ну, все-таки вищий ранг, так, і хочеться висловити свій, як то кажуть, український кейс перед зустрічю із Путіним, оскільки немає контактів безпосередньо Зеленського зараз і Путіна. Отже, чому тоді з Блінкеном щось не узгодили, насправді, якщо він не хоче телефоном, да, бо сам же Зеленський каже, що не все обговориш телефоном щодо Блінкена, і потім інше поточнення вже буквально після вашої відповіді. Ви знаєте, тут насправді я думаю, що важливу роль відіграє те, що тоді ще не була точно підтверджена ні місце зустрічі, ні дата зустрічі, тому що сторони, очевидно, довго не могли насправді саме визначити, який порядок денний буде на цьому саміті насправді. Тому я думаю, що це також надзвичайно важливо, і тут треба не забувати про те, що все ж таки тоді ще не була такою підтвердженою відповідно ця зустріч. Тому тут, скажімо, більш теоретичні очевидно питання обговорювалися. А тут очевидно, що Володимир Зеленський хоче більш так, практичні сторони вже їхньої насправді зустрічі із Путіним обговорити. І за вашими спостереженнями, чи дійсно все таки питання в щільному графіку того ж таки Байдена, тому не буде там зустрічі з Зеленським віч на віч, а тільки можлива телефонна розмова, чи все таки причина у зміні керівництва Нафтогазу, тому що реакція Заходу була теж така блискавична, і, ну, говорилося, що все таки корпоративні там попрані всякі ті, да, закони, умовно кажучи. От, власне, пішли проти шерсті, умовно кажучи. Як ви бачите? Знаєте, насправді такі історії, вони, звичайно, для Заходу надзвичайно болючі. І тут справа не тільки в Нафтогазі. Так само було з НБУ, відповідно. Будь-який, скажімо, навіть сумнів у незалежності якоїсь інституції, для, особливо для американців, те, що вони цінують у себе насправді найбільше, він насправді надзвичайно такий болючий і відповідно, якби, за що вони насправді дуже переживають. Тому це з одного боку, це добре, що на це реагують, добре, що за цим слідкують, і це такий тонкий сигнал Києву, звичайно, на майбутнє.
Але з іншого боку, я думаю, що насправді очевидно, що причина не не в цьому єдина. Тобто, це може бути таким невеликим приводом, але знову ж таки, я думаю, що так само не треба в принципі і перебільшувати як значення цієї історії для двосторонніх відносин. Так, це неприємний момент, але скажімо, не такий критичний, як насправді які вже мали місце насправді по лінії Київ-Вашингтон. Пане Владиславе, поки ми міркуємо над позитивними перспективами перемовин, все-таки Зеленського і Байдена, і інша сторона, можливо, вона не надто важлива в цьому ракурсі, але от дехто із журналістів, політологів і міжнародних, і наших аналізує персону, скажімо так, пані Райан, дружини того самого Блінкена, яка однині виконує фактично роль очільника адміністрації Байдена, а свого часу вона була віце-президенткою Аксіуса, так, якому Зеленський давав, перепрошую, інтерв'ю. То, власне, Аксіус, який напередодні звинуватив Зеленського в потуранні корупції Нафтогазу. То, можливо, вже тут і дана така непряма відповідь такими конспірологічними дослідженнями про настрій Райан, яка є дружиною Блінкена, то, можливо, і не варто вже гадати про позитивні перспективи перемовин, адже все вже десь так вирішено в Білому домі. Знаєте, я би насправді значення цієї і схожих історій не перебільшував. Тому що, знову ж таки, часто ми насправді бачимо сигнали зі ЗМІ, які умовно не може озвучити відповідна чинна адміністрація. І це насправді стосується не тільки Сполучених Штатів. Просто, відповідно, через велику кількість ЗМІ у Сполучених Штатах це, в принципі, насправді, можливо, найбільш помітно. В Україні так само. Тобто, знову ж таки, очевидно, що, знаєте, в цьому, можливо, є якась половина правди. Тобто, я не брав би цю тезу як істину, тому що, знову ж таки, якби це було так умовно очевидно, то Ентоні Блінкен би точно не обрав би Київ як місце свого першого, наприклад, візиту до Східної Європи. Тому, знову ж таки, я думаю, що, відповідно, такі історії, вони, звичайно, можуть давати підставу для роздуму, але, скажімо, не є визначальними, коли ми насправді говоримо про непохитність підтримки. Тобто, знову ж таки, так само, як і у відносинах з іншими державами, є певні моменти, які потребують покращення, але є певні аспекти, які навіть не потребують насправді обговорення. Тому це, я думаю, кардинально не вплине, хоча звичайно, так чи інакше, воно створює такий негативний фон. Але, знову ж таки, у Сполучених Штатах, наприклад, все дуже швидко змінюється. Дуже, насправді, швидко змінюється і, відповідно, партія, яка контролює Білий Дім, так само один раз на 2 роки, відповідно, проводяться вибори до Конгресу, тому тут не варто, я думаю, шукати конспірує, а треба, насправді, думати, як стратегічно будувати відносини далі. Пане Владиславе, от ваше тоді цікаве міркування, що ви кажете, не варто довіряти цій версії, ну, бодай з ним. Але, зрештою, трішки, і, можливо, ми помиляємося, змінюється риторика у пана президента, у нашого пана президента з приводу США, він говорить про таку собі різку досить позицію щодо Північного потоку 2, коли Байден йому відповідає, що ми не можемо нехтувати нашими національними інтересами, але в інтерв'ю Аксіусу він досить таки критично ставиться. Чи є тут зміна риторики самого Зеленського, яка свідчить про зміну теплих відносин на більш такі некомфортні відносини з Америкою? Немає тут якихось підстав, чи немає тут можливості Зеленського привернути увагу ще більше до себе? Чи то якась іще така тактика від Зеленського, яку він намагається для себе знайти, скажімо так, влучити до Байдена? Ну, якісь тут міркування ваші. Ви знаєте, чесно кажучи, як на мене, треба почати з того, що от особисто моя думка, що, можливо, не зовсім правильний підхід був обраний от на перші півроку роботи цієї адміністрації, точніше по взаємодії з Сполученими Штатами. Тобто, коли у нас є величезний перелік питань, які і залишаються насправді невирішеними на сьогодні по лінії двосторонніх відносин, це участь Сполучених Штатів у Кримській платформі, це призначення постійного американського посла в Києві і так далі. І цей перелік насправді ще не вичерпний, тому що він продовжується певними рутинними подіями, які так чи інакше виникають щороку. Але питання в тому, що замість того, щоб у ці перші півроку умовно наполягати на
пріоритетності участі плацентатів у тій же Кримській платформі, пояснювати, чому для нас це так важливо. Ми тепер якимось чином, знаєте, виглядаємо, що на відповідно наше запрошення, скажімо, не отримали. Тепер ми будемо на це ображатися. Ну, як на мене, це не зовсім просто правильний підхід, саме з точки зору навіть комунікацій, тому що знову ж таки він певною мірою, знаєте, йде від зворотнього, а не таким раціональним, якби шляхом, як на мене, як мали би насправді будуватися. От саме відносини от протягом цього важливого періоду. Тому що допоки не призначений постійний американський посол в Києві, знову ж таки, цей період, зокрема, є визначальним у тому сенсі, що відповідно американська адміністрація так чи інакше дивиться на те, які питання є актуальними, як Київ реагує і так далі. Тобто це насправді надзвичайно важливо, і тут дійсно є певна зміна у риториці, але я сподіваюся, що вона далі не піде і такою кардинальною, принаймні, щодо Сполучених Штатів точно не буде. Ну, виходить так, що якось так в США уникають трошечки спілкування з Зеленським, окрім того, що обурився Зеленський і тим, що дійсно адміністрація Джо Байдена відмовилася запроваджувати санкції, так, проти компанії, що будують «Північний потік-2». Далі сенаторів, яких минулого тижня приймав у себе, поскаржився, що санкції проти Російської Федерації від Європейського Союзу і США вже не діють, давати щось новеньке. Ну, от то виходить, що не послом так займається, не такими поточними питання, а намагається такі більш глобальні взяти. І тут дійсно є якийсь момент уникнення таких відвертих розмов. Знаєте, я пам'ятаю насправді висловлення деяких європейських політиків, які нам певною мірою заздрили, коли був тут Ентоні Блінкен з доволі серйозною делегацією, з непротокольним візитом однозначно. І в принципі, знаєте, така теза часто лунала, що ви так щасливі, що ви не усвідомлюєте до якої міри, скажімо. Тому в цьому сенсі, звичайно, що всі бажають насправді зустрітися, поговорити з американським президентом, незалежно від того, це новий президент, чинний, відповідно, який буде йти з посади, чи який балотується на другий термін, чи ні. Тобто, насправді, звісно, увага до часу, взагалі, американського президента, вона дуже велика. Тому я думаю, що насправді такого серйозного уникнення, звісно, немає, хоча дійсно певна пересторога, скажімо, обережність, вона присутня, і це насправді очікувано. Можливо, менш очікувано, ніж нам би хотілося, перед зустрічі із Путіним, аби, як то кажуть, накаляти страсті, умовно кажучи. Зрозуміло. Пасибі вам, пане Владиславе. Владислав Фарапонов, політолог, американіст, був із нами на зв'язку. Дякую, що із нами, тому що кожної години ми підіймаємо найактуальніші теми.